Разом ми можемо багато. Саме з такими словами почалась публічна дискусія, чому проявляти ініціативу – це круто. Провели її в Мукачівському ліцеї номер 5. Запрошені спікери розповідали про свої досягнення та кроки створення своїх організацій під час війни і не тільки. Лідери студентського самоврядування МДУ і Мукачівського ліцею номер 5 звітували про виконану роботу на благо Мукачівської громади. Це подія про соціальну активність з назвою «Ініціатива – це круто». Чому треба ініціювати і чому треба не стояти на місці, а діяти щось і не витрачати свою молодість даремно. Спочатку ми щось думали, потім ми були на буткемпі, як ми їздили в Ужгород, а потім уже реалізовували весь цей проект і його проводили. Це були дискусійні зустрічі з дітьми, які бороли свої страхи, цікавилися новими інтересами, здобували щось нове, а ми просто навчалися і здобували новий досвід, якого в нас ще не було. Метою нашого заходу це є долучення учнів і дітей до соціальних активностей, щоб вони могли покращити своє життя, життя своїх однолітків. Вони могли приєднатися до учнівських рад, але насамперед маємо знати, що соціальні активності вони не дають лише призи, але вони надають нам найголовніше – це наш досвід. За словами організаторів, кожен із запрошених має свій досвід, який мотивує до дій. Ініціювали дискусію команда програми «Upshift», яка поєднує провідні походи до розвитку молоді. Акцентували увагу на формах соціально важливих молодіжних ініціатив, які можуть приносити користь громаді. Отже, чому важливо брати участь в проєктах? Участь в соціальних, благодійних та суспільно-корисних проєктах дає нам можливість, перше, розвинути свої навички, навчитися працювати в команді, організовувати людей, генерувати ідеї, вирішувати проблеми, познайомитися з цікавими людьми, подорожувати, отримувати нові знання та вміння. Зробити світ кращим, допомогти нужденним, зробити наше місто чистішим, зберегти природу, відчути себе частиною чогось більшого, зробити свій внесок у розвиток суспільства, відчути себе потрібним і корисним. Ми збираємо сучасних, молодих, ініціативних людей, які хочуть змінити своє життя, зробити його цікавим. І головна мета нашого заходу – це зрозуміти, що бути ініціативним, це круто. Ментор програми «Upshift» Сергій Летучий серед запрошених спікерів відомий за своєю місією культурного єднання країни. У проєктах, які він організовує, єднається схід і захід, бібліотека і музика. Він активно долучає до всіх культурних процесів і людей з інвалідністю. Дівчата проводили дискусійні клуби на тему, як підліткам побороти страх, висловлювати свою думку без страху осуду та критики. Вони провели 5 дискусійних клубів, а зараз така завершальна подія, відкрита вже дискусія, де вони поділяться своїм досвідом. Також тут будуть запрошені спікери. Я теж розкажу про проєкт, який я втілював на Луганщині, я родом з Луганщини, зараз живу на Закарпатті. Там я організовував різні події для молоді, ми малювали мурали, робили тихі вечірки. А тепер я цим досвідом ділюся тут. Мета публічної дискусії – якомога більше залучити молодь до соціальної активності та різних заходів для допомоги українцям під час війни.